До втечі наркоборона Мосадов Сілвера, ймовірно, причетні співробітники Служби безпеки України. Про це заявили в СБУ. У відомстві відзвітували про затримання засновника мережі розповсюдження канабісу та трьох своїх працівників, які могли організувати втечу наркоділка. Вона, нагадаю, сталася в аеропорту Бориспіль 16 серпня у день екстрадиції до Ізраїлю. Сілвер зник під час проходження контролю після того, як з нього зняли електронний браслет, а затримали його цієї ночі.